можем сказать, что увидели хороший матч, хорошую игру. И действительно, класс команды «Динамо» оказался выше класса команды «Чорноморець». Поэтому и результат. В першому таймі одна із небагатьох помилок у захисті призвели до того, що рахунок стає 1-0. Андрій Ярмоленко віддає результативну передачу, 10-ту свою передачу у цьому сезоні. Дерліз Гонсалес забиває свій м'яч. Ну і ось така радість, вона, звичайно, не може не подобатись. Пенальті одразу після перерви ставить Юрій Вакс за фол Петька проти Ярмоленка. Сумнівний пенальті. Много вопросів, так. І Ярмоленко реалізовує 11-метровий. Так, рахунок стає 2-0. Досить спокійний був цей поєдинок для «Динамо», поки помилку у цій грі не зробив Олександр Рибка. Каркішко пробив, найактивніший футболіст своєї команди, футболіст, який найбільше сподобався у «Чорноморці», і Ковалець добив м'яч у порожні ворота, збадьорив гру Олександр Рибка, але хоча б ще один заслужений момент. Заслужений гол, може бути не такий, не з ошибки, але «Чорноморець» заслужив на гол, тому все чесно. Симпатична команда. Симпатична команда, яка намагається грати у футбол, а не просто відбиватися в групі. З суперниками рівня «Динамо», не тільки там рівними, да, скажімо, всі по класу. Стараються грати, це радує. Ну а далі вас чекає найцікавіша програма про футбол.